Знайомство з однією з найперших та найбільших об'єднаних громад України губернатор Одещини розпочав із будівництва важливого інфраструктурного об'єкту громади – спортивного залу. На місці майбутньої споруди делегацію представників влади Одеської області зустрічала потужня техніка, закуплена в 2016 році Балською об'єднаною територіальною громадою для потреб житлово-комунального господарства. Продовження зустрічі відбувалось в приміщенні адмінбудинку, де жителі Балщини мали змогу задати голові Одеської державної адміністрації свої наболілі питання, конструктивне та плідне вирішення яких Максим Степанов бачить в особистому ознайомленні з ними. Подивився сьогодні, що відбувається в Кодимі, особисто подивився на ту таку дорогу якусь танкову, яка між Балтою і Кодимою. По-іншому це сказати неможливо. Можу сказати, що якщо б не було снігу, то, мабуть, би їхали ще довше. Да? Тому чітко розумію, що в цьому році основну частину її треба зробити. Впевнений, що вистачить мені сил знайти кошти на це і зробити там основну частину цих 22 кілометрів самої тої дороги, яка знаходиться в незадовільному стані. Зараз я вже знаходжусь в ваш гостях, вже подивився, Сергій Сергійович мені розповів про, показав той спортивний комплекс, який є у вас, буде будуватися. Вирішили ми, що ми також знайдемо кошти на нього, щоб в найкоротші терміни його побудувати. Амбітні плани, щоб хоча б 80-90% зробити вже в цьому році. Вважаю, що це важливо і що це можливо, саме головне, да? Було б тільки бажання. Балтська територіальна громада є прикладом не тільки в Одеській області, є прикладом децентралізації, вдалої головне децентралізації на території всій нашої країни. Тому зараз хотів би так всіх налаштувати на таку конструктивну роботу, щоб ми послухали, як саме треба проводити децентралізацію, які плюси децентралізації, тому що те, що я встиг вже поспілкуватися, багато хто просто не розуміє до кінця, що це таке. Я впевнений, що це все пов'язане просто з необізнаністю. Моє завдання от на цих прикладах і максимально довести в цьому всі переваги децентралізації і чому це потрібно робити. Да? Тому що будь-такі об'єднання, які закладені і дають додатковий ресурс, і ці додатковий ресурс саме ви на своїх територіях повинні витрачати так, як ви вважаєте за потрібне. Будувати вам спортивний комплекс, або будувати вам школу, або будувати вам лікарню, робити ремонти і все решта. Не може Степанов в Одесі вирішувати, куди вам витрачати кошти. Ця практика, яка породжує, починаючи від повного такого незрозумілого і використання коштів, використання інколи зовсім не на ті проекти, які потрібні, і закінчуючи всіми речами, там, закінчуючи там навіть якісь там корупційними речами. Я не хочу, щоб цього було, я хочу, щоб ви, бо ви самі знаєте чітко, куди вам витрачати кошти. І от я хочу зараз, щоб Сергій Сергійович нам на прикладах розповів, що таке вдала децентралізація. Тому прошу. Ровно год назад ми зустрічалися з вами в цьому же залі. Тоді ми з вами обсуждали самые главные наболевшие вопросы, одно из которых было Кривое озеро, Балта, дорога. И в этом году, благодаря усилиям депутатского корпуса и міського голови, и наших коллег-депутатов Верховной Рады, мы смогли ее сделать проезжаемой. И сейчас, как говорил глава областной администрации Максим Владимирович, у нас есть полная решимость, желание и, главное, возможность закончить эту дорогу уже и до Кодимы, для того, чтобы полностью закрыть этот северный путь и соединить три района
нормальной дорогой. Сегодня мы послушаем Сергея Сергеевича, а его достижения, как уже говорил Максим Владимирович, Балтская громада – это не только самая большая громада Одесской области, но и одна из самых больших громад в Украине, являющаяся хорошим примером. Могу сказать, как депутат, я инициировал у себя в округе экскурсию к вам сюда, в Балту, и привез всех сельских голов Измаильского, Ренийского и части Болградского района, части Килийского района. Они здесь провели два плодотворных рабочих дня, потому что действительно у вас есть чему поучиться. И те ошибки, которые совершили вы в процессе реформы, хотелось бы не совершить уже тем, кто в этой реформе двигается уже по вашему пути. Мне всегда очень приятно находиться здесь, мне всегда приятно общаться с органами местного самоуправления, Сергеем Сергеевичем Мазуром, потому что, глядя в ваши глаза и решая с вами ваши, наши проблемы, всегда есть четкая уверенность, что вы это всегда сможете перебороть, всегда победить и всегда добиться своей цели. Таким людям, таким целеустремленным людям, как вы, всегда хочется помочь. Всегда хочется стать рядом и быть надежной опорой. Еще раз спасибо большое. Для нас и принципова позиция пов'язана з тим, щоб на своїх прикладах, на своїх проблемах ще раз акцентувати увагу і обговорити питання децентралізації в Україні, питання одного із пріоритетних напрямків уряду Володимира Борисовича Гройсмана. Для того, щоб реалізовувати ці питання. Як воно проходить у нас, я коротко проінформую. За той рік, який минув, це 2016, це повноцінний рік, перший рік реформи і основні плани, проблеми на 2017 рік. Ми за один рік повністю розвіяли міф про те, що коли, я думаю, багато хто чув, будете йти в громаду, будуть закриті сільські ради, нічого на селі не буде. Для збереження та покращення надання послуг в селах нашої громади, які увійшли до її складу, створений інститут старости, до його складу входить староста, діловод, кущові землеупорядники, робітники з благоустрою, також створені та легалізовані колегіальні органи управління у вигляді органів самоорганізації населення, голів мікрорайонів. Ця система дає можливість надавати якісні адміністративні послуги населенню за місцем проживання. Також слід зазначити, що 4 лютого 2016 року Верховна Рада України ухвалила рішення, де місто Балта переведено і піднятий статус до міста обласного значення. В 2016 році бюджет громади заробив 73 мільйона власних коштів або 45,9% всіх доходів. На протязі 2016 року додатково залучено ресурсів і перевиконано плановий бюджет на 28,1 мільйона гривень. Це через легалізацію, через державний процес фінансової децентралізації, через перерозподіл навантаження на 1 гектар обробляємої площі, через легалізацію роботи, саме головне, через відкритий конструктивний діалог з представниками різних форм, сфер бізнесу. Темп росту доходів бюджету громади в 2016 році, якщо їх порівняти з 2015, збільшився в 2 рази або на 44,6 мільйона гривень. І так сьогодні із запланованих 156 мільйонів було виділено на розвиток і утримання 150 мільйонів. 6 мільйонів – це ті кошти, які прийшли в грудні місяці і не були освоєні за рахунок державної програм частково, і кошти в розмірі 3 мільйона гривень на спортивно-оздоровчий комплекс, який перенесений на 2017 рік. Завдяки значному зростанню бюджету відчутним стало фінансування всіх галузей розвитку Балтської об'єднаної територіальної громади. До того ж, в 2016 році вдалося остаточно вирішити питання з госпітальним округом в місті Балта. Обласною радою було заплановано вже, скажімо так, називаємо госпітальному округу, це Балта, которая де-факто существует, было выделено 5,6 миллионов. Да? Самое главное, что у вас есть люди и желание все это сделать. А ресурс, там, инструментальную базу, это все вам просто необходимо было для нормальной работы. Я думаю, в этом году есть понимание с главой администрации, тем более профильное образование, с его подходами, как бы этот визит он доказывает это все. Опять же, только при общем понимании, при вашей поддержке мы сможем внедрить те механизмы и пойти навстречу вам, чтобы люди не оставались просто без помощи. По социальной сфере, которая
тоже, мне очень приятно помогать тем людям, которые хотят этого, как минимум. Не только мне, всему депутатскому корпусу, независимо, мы не красимся никакие политические силы, потому что речь идет о жизни и здоровье людей. И от подписи иногда без доверия чиновника зависит эта жизнь. И поэтому любые политические силы здесь в медицине не будут никак задействованы в том плане, что идти против людей. И весь депутатский корпус, и ваши депутаты, вот, присутствующие здесь, в том числе и областной рады, они всегда пойдут навстречу, но будут помогать только тем, кто этого хочет и что-то для этого делает. Потому что все стонут, у всех не хватает денег, там, какого-то другого ресурса. Так не бывает. Помогать надо тем, кто может и хочет это делать. Для нас дуже гостро сьогодні є і принципове питання центральної районної лікарні, тому що ми зберегли, ми рік про це говорили, ми почали це сьогодні працювати. Сьогодні наш начальник відділу і керівник центру ПМСД працює на рівні Міністерства охорони здоров'я для того, щоб нас почули, нас побачили. І наші моделі сьогодні міністерство, я так думаю, хоче інтерпретувати в систему реформування первинної ланки медицини. Але від вашого боку просимо допомоги в перерозподілі тих видатків, які є на ті лікарні, які сьогодні мають потенціал, підтримка і вже ваше чітке бачення системи госпітальних округів, як вони будуть йти, щоб ми розуміли, з чим іти до людей, на що ставити пріоритет і на які напрямки ділити увагу, як будуть формуватися госпітальні ради, які дороги ми будемо виставляти в свою пріоритетність і в свою інфраструктуру, тому що дорога – це крім бізнесу і інвестиції, це сьогодні є швидкість і доступність. І дуже часто ж ми розуміємо, що для лікарів 10-15 хвилин – це сьогодні є життя. Думаю, ну, козирні карти вам в руки, щоб ви сказали, як, куди, коли і з ким. Я думаю, что в ближайшее время мы эти все инициативы, эти все реформы продвинем значительно вперед. Тем более, что у нас, как у депутатского корпуса, в этом отношении есть наработки. И насколько я понимаю и общаюсь с Максимом Владимировичем, и на эти темы тоже, у нас нет принципиальных разногласий. Мы просто должны, как депутатский корпус, довериться в этом вопросе профессионалам, тем, которые возглавлять будут департамент здравоохранения. И Максим Владимирович, кстати, по своему первому образованию врач. И давайте мы Максима Владимировича выслушаем. А что касается вот вопроса ко мне, как представителю депутатского корпуса, мы всецело поддержим эту инициативу. Если говорить конкретно о медицинской реформе и о делении на госпитальные округа, ну, я категорически противник, чтобы это было какое-то чисто арифметическое. Вот тут 60 километров, здесь есть там 120 тысяч, либо там 200 тысяч. Вот, вот так вот мы поделим. Ну, мы с вами прекрасно понимаем, что эти 46 километров между Кодом и Балтой при сегодняшней дороге, это ни при каких условиях невозможно вложиться в норматив 60 минут. Мы прекрасно понимаем, что в случае, если нету скорой помощи там, класса «Б», то говорить о ургентном случае и довести больного нормально, спасти ему жизнь, этому больному, при сегодняшнем дороге, при сегодняшнем обеспечении, это невозможно. Поэтому мое мнение с точки зрения подхода к госпитальным округам, то есть я категорически не приемлю ситуацию с 5 госпитальными округами в области. Я считаю, что это невозможно. Я считаю, что вот в ближайшее время мы, как бы, я представлю свое видение этого, но для того, чтобы его представить, чтобы оно было квалифицировано, это видение, то есть мне нужно изучить максимальное количество информации. То есть, и чтобы этот подход был понятен не только мне, вот мне что-то там приснилось, да, а чтобы я мог ответить на любой вопрос, заданный мне пациентом, профессиональным врачом, доктором, профессиональным организатором здравоохранения. Прежде всего, венцом этой реформы должна быть доступность и качество медицинской услуги. Естественно, мы не можем ее рассматривать в отрыве от амбулаторий сельских, от ФАПов. Мы не можем рассматривать в отрыве от качества того же дорожного покрытия, от качества дорог. Поэтому, как бы, то, что касается конкретно, естественно, центральной вашей районной больницы, ну, мы с вами договорились, что мы после совещания обязательно заедем еще, посмотрим больницу. Но я, как бы, много слышал, и, естественно, там, где есть уже база,
там, где необходимо просто дальше ее развить, там, где вы ее развивали, то ну, не может быть тут двух мнений, что она, эта больница не должна быть больницей второго уровня интенсивной терапии. Ну, это даже вот, не обсуждается. Но все, что касается медицинской реформы на территории Одесской области, госпитальных округов, поверьте мне, я буду ну, очень аккуратно к этому подходить. Поэтому ну, вот, глупости мы точно не допустим. Поэтому это не та ситуация, когда нужно, вот на вчера нам срочно нужно, пришлите нам бумажку, сколько вы собираетесь сделать госпитальных округов. Ну, уж как-то я этот... Сейчас много меня тут уже начали критиковать, что вот мы уже все разработали, мы уже все знали, почему вам просто нужно подписать. Ну, я вам честно скажу, я не готов к такому подходу, поэтому я хочу, чтобы мы все понимали, потому что то, что я подпишу, я за это буду нести ответственность. Дякую, Максим Володимирович. Я хотів би ще коротко озвучити два напрямки, по яких ми також готові, і ми не стоїмо сьогодні з протягнутою рукою, ми сьогодні розуміємо, як. Розуміємо, з ким, за рахунок чого, і тут однозначно без вашої допомоги ми не зможемо вийти. Я говорю сьогодні за професійно-технічну освіту. Ми маємо сьогодні дві проблеми. Перша – це не проблема Балтської громади, це проблема всіх, це відтік кадрів, особливо Польщу. Друга проблема – це десятирічне зниження економіки і початок її стабілізації, починаючи з 15-ти років на фоні війни з Росією. І внутрішні наші проблеми, які стосуються міграції і трудового потенціалу, ми сьогодні. Сьогодні розвивається динамічно сільське господарство, розвивається сектор промисловості останні 4 роки, але сільське господарство сьогодні не має висококваліфікованих спеціалістів, механізаторів, сьогодні промисловість не має сварщиків, електриків. Сьогодні Балтська земля унікальна своїми підприємствами, які збережені. Це два крупних підприємства швейного виробництва і мілкі підприємства. І сьогодні ПТУ і система не може дати туди людину, яка буде робити і працювати. Сьогодні зміни бюджетного кодексу прийшли до того, що фінансування профтехосвіти за рахунок обласного бюджету, системи і моделі чіткої поки що нема. У нас в минулому році був заступник міністра, пан Хобзей, і сьогодні він працює в міністерстві, пані Гриневич. Ми запропонували свою модель формування професійно-технічного освітнього округу на півночі Одеської області, враховуючи, що в місті є дві школи-інтернат, враховуючи, що в місті є педагогічне училище, і поруч ми маємо в Кодимі професійно-технічне училище, в Саврані, ми маємо в Балті. Якщо об'єднати, зробити вузькопрофільною цю систему і, перше, вивільняться ресурси, які можна буде направити на розвиток. Друге, розробити чіткі механізми того, що і бізнес сьогодні готовий частково заходити в процеси фінансування студентів, готовий їм брати на практику, тільки ніхто йти не хоче. Якщо ці сьогодні питання будуть погоджені, ми будемо розуміти дорожню карту, ми перші, хто готові на півночі Одещини вступитися в ці процеси. Перед вашим приїздом була організована нарада з сусідніми нашими районами Кодимським, Савранським, Любашівським. Ми говорили про проблеми медицини і про проблеми професійно-технічної освіти. Залишати її в тому віді, в якому вона сьогодні є, при тому, що міністерство готове приймати чітку позицію наших регіонів. І я думаю, що цим всім нам сьогодні потрібно скористатися. Це ще стосується професійно-технічної освіти. І підводячи підсумки, вчора було засідання Верховної Ради, де було все ж таки прийнято 3 із 5 законів, що стосуються децентралізації, відкриті можливості для того, щоб цей процес пішов далі. Але основний базовий закон 4355 знову відкладений і відкладений в довгий ящик. І знову в нас йде такий політичний плюралізм, іде. Йдуть процеси, де йде стримування з точки зору державотворця процесів розвитку. Моє особисте бачення як жителя міста і як керівника громади, яку обрали наші жителі, я чітко розумію, що це є правильна реформа, і це реформа, яка буде основою і запорукою адміністративно-територіального будови нашої країни. Це реформа, де сьогодні країни Євросоюзу йдуть напрямку децентралізації. Це реформа, яка повинна дати можливість
комплексного гармонійного розвитку сільської території особливо. І рік, який минув, він чітко показав, що коли є бажання, з'являється можливість, коли з'являється можливість, є результат. І саме головне, щоб це відчували люди, які живуть на цій території. Ми не якийсь тут такий оазіс, ми, як і всі, маємо свої тисячі проблем, локальних, глобальних, але ми розуміємо, як по них іти. Ми самі почали робити генеральний план міста для того, щоб побудувати, і в цьому році ми його отримуємо, побудувати новий полігон твердих побутових відходів і нові сучасні очисні споруди. Ми в дуже багатьох напрямках самі інтегруємо, шукаємо можливості, допомагає нам в цьому активно бізнес різних форм власності для того, щоб змінювалося. І саме головне, що в цьому році і останніми роками ми побачили, що є бажання і людей до змін. Я думаю, що ось система, яка реалізується в Балтському районі, на прикладі Балтської громади, вона не є ідеальна, але ми завжди готові вчитися і йти далі. Тому що коли починалася реформа у 2015 році, був тільки один базовий закон про добровільне об'єднання, і після цього ми створювали відділи, управління, положення для того, щоб унормувати, урегулювати і зробити, особливо для жителів сільської місцевості, показати, що бути в спільці, бути в громаді однозначно краще. Це і збалансованість бюджету, це і податкова, це і фіскальна політика наша місцева дає можливість стабілізувати розвитки, дає можливість перенаправляти ресурси. А як буде далі, буде залежати від всіх, хто присутній в цьому залі, від тисячі людей, хто сьогодні займається своїми справами, для того, щоб ми розуміли, що ніхто за нас не буде робити щось для нас. Але ми хочемо, щоб нам допомагали, щоб нам чули, щоб нас розуміли і бачили. Дякую. Схвалив голова Одеської обласної державної адміністрації і системний підхід до питання землі в Балтській об'єднаній територіальній громаді. Треба той досвід, який є тут, це стосується і по землях, які надаються бійцям АТО, нашим героям, людям, які захищають нас, захищають нашу країну, і по, скажімо так, легалізація тої землі, яка обробляється, ті досвіди, які є в Балтській громаді. Ми з вами розуміємо, що 57 тисяч гектар землі, те, що дані, які у вас в результаті інвентаризації по Одеській області, з якої на території Одеської області, які просто обробляються і з них не сплачується оренда. Ну, це мова йде про десятки мільйонів. Чи сотні навіть, да, по-моєму, там. Да. Це гроші, які не йдуть, я хочу це підкреслити, не до державного бюджету, не до обласного бюджету. Це гроші, які йдуть безпосередньо, всі в повному обсязі, до місцевого бюджету, з бюджету села. Нічого не помиляєш? Це дуже-дуже важлива річ. Тобто зробити все можливе, щоб ці гроші ви отримали в якості оренди за землю, яка вам належить. Тому я вас дуже прошу взяти той досвід, який є, накласти це на карту Одеської області. Ви чітко знаєте, де яка інвентаризація. Громада повинна знати в кожному селі, що в них є така-та земля, що вони можуть отримувати такі-то кошти, свій бюджет, і вже вони в змозі, отримавши кошти, вони чітко знають, де вони візьмуть гроші, наприклад, на там, ремонт в своїй школі. От щось треба такого плану зробити, зробити таку інтерактивну карту. І я впевнений, що всі депутати сільської ради з великим задоволенням, знаючи такий механізм, все зроблять, щоб такий механізм був реалізований.
Також Максим Степанов рекомендував департаменту освіти обласної державної адміністрації взяти на вивчення та впровадження позитивний досвід Балтської об'єднаної територіальної громади з питання створення НВК на базі малокомплектних сільських шкіл. Озвучено було і проект щодо професійно-технічної освіти. На базі Балтського аграрного ПТУ планується створити центр профтехосвіти, об'єднавши Кодимське аграрне ПТУ і Балтське, вже прораховані потужності, прораховані об'єми тих освітніх потреб, які може надати Балтське ПТУ. І я думаю, що такий проект має на життя, і він буде здійснений. Це дуже болезненний вопрос, який у нас вже поставлений не вчора. И я в полной мере поддерживаю мнение многих коллег моих, депутатов областного совета, и прошу их учесть при формировании разных образовательных округов. И, как Максим Владимирович уже сказал, давайте отойдем от этой догмы стандартов. Если это 120 тысяч, значит, это должно быть одно ПТУ. Если это 125 тысяч, это должно быть полтора ПТУ. Давайте на этот вопрос посмотрим несколько шире. Мы должны оптимизировать, но мы не должны порезать по живому, потому что медицина и образование – это одни из основных направлений, благодаря которому наше общество становится лучше. В Балте несколько лет существовал ТЭК. Вот, пару лет назад по причину на взятки или так, вот, в ТЭК у нас убрали Балты. И теперь нашим людям приходится, людям с нездоровьем, с инвалидностью или там не сильно здоровые, вот, и приходится ездить в Котовск. Вот. И в наш район приезжали и Кодима, и многие другие районы, которые в ТЭК приезжали сюда к нам в Балту. Вот. Теперь надо ездить в Котовск, стоять там по несколько часов, вот, на том в ТЭКе. Ну, понимаете, убрали хорошо, из-за коррупции там или за взятки, за это убрали у нас в Балте. И забрали, полностью закрыли в ТЭК в Балте. Централизация медико-социально-экспертных комиссий була проведена після проведення аналізу нагрузки на кожну із комісій. І при цьому нагрузка, яка була на цю комісію, вона була незначною, і тому на якомусь етапі було прийнято рішення про переведення її на базу Котовська. Комісії МСЕК – це комісії, які фінансуються з обласного бюджету. Єдине, що місце дислокації знаходилося якраз на території району. Ми готові сьогодні створити умови, навіть на базі центральної районної лікарні, бо ми там все комплектуємо. Для того, щоб повернути систему для інвалідів. Ну, я не бачу в цьому якусь там проблему, я в цьому впевнений, бо тут смішно говорити про якесь там навантаження, да? Щоб люди їздили по цих шикарних автобанах в лапках, да? Це знущання. Це таке, на ровному місці це створити. Зробіть мені, будь ласка, що тільки в цілому по області робити. Тому робіть, що потрібно зробити, щоб це повернути в нормальний вигляд. Яка, що на таке навантаження? Ну що це? От як було повернути назад і все? Що ви збираєтесь аналізувати? Я не можу зрозуміти. Я впевнений, що ми разом, приймаючи нормальне рішення, в змозі вивести своє життя на зовсім інший рівень. І це не пафосні слова, бо от сьогодні в залі ми вирішували конкретне дуже питання. Ви зробивши об'єднану територіальну громаду в 2015 році, кардинально змінили своє життя. Ви купуєте техніку, якою я не завжди бачу в Києві. Ну реально, от я ту техніку, яку я бачу. Я вважаю, що от мій прямий обов'язок вам в цьому допомагати. Я готовий брати на себе всю відповідальність за все, що відбувається. Я її взяв, я готовий перед вами відповідати.
Я готовий, щоб ви мене питали. Скажіть, будь ласка, ти обіцяв? Де? Ти ж повинен, ти ж обіцяв нам зробити. Буду робити, я вам обіцяю це. Максиме Володимировичу, у мене до вас велике таке побажання. Ви знаєте, з вашим приходом на посаду голови Одеської обласної державної адміністрації ми пов'язуємо дуже багато, що пов'язане із розвитком нашого краю, нашої Одещини. Окрім того, я хочу вам сказати, побажання заключається в наступному. Налагодити чітку вертикаль роботи президентської вертикалі влади, зокрема районних державних адміністрацій. Сьогодні, з одного боку, коли нам приємно спостерігати за динамічним розвитком Балтської територіальної громади, у нас ще залишається район і 8 сіл. А на сьогодні Балтської районної державної адміністрації, на жаль, не прийнятий план соціально-економічного розвитку на 2017 рік. Якщо Балтська територіальна громада має чітку стратегію свого розвитку, то Балтський район цієї чіткої стратегії розвитку немає. Тому велике прохання, зверніть на це увагу. Ну, я вам можу пообіцяти, що це перше, чим я зараз займаюся. Бо коли мені нема просто кому інколи давати вказівку, ну просто інколи нема. Це просто конкретна біда для конкретних людей сталася. В мене завдання від президента дуже конкретне. Вивести Одещину на той рівень, на який вона заслуговує, на якому вона повинна знаходитися. І це аксіома, воно не може бути по-іншому. Для того, щоб це зробити, потрібно, щоб були люди, ну я ж один це не можу зробити, які несуть відповідальність, які виконують свій обов'язок на тих посадах нормально функціонуючої структури. Що мені дуже сподобалось, що от саме тут, в Балтській об'єднаній територіальній громаді, люди розуміють, що там хтось вверху ніякі реформи не створить. Ми не ходимо з протягнутою рукою, ми бачимо, знаємо, не завжди виходить, але розуміємо, як іти. Я думаю, що цей 17-й рік і для нашого Одеського регіону, і для нашого Балтського району ознаменується більш-менш суттєвими процесами, пов'язані на розвиток як нашого міста, так і нашого села. Після конструктивної робочої наради відбувся брифінг, де голова Одеської обласної державної адміністрації Максим Степанов ще раз підкреслив, які мають бути пріоритетні завдання, що виведуть Одеську область на достойний рівень. На цей рік ми бачимо, наприклад, пріоритетами все, що стосується дорожнього будівництва. Я вже неодноразово казав, що для нас дуже важливо. Так, я розумію, що це південь області, не північ, але дуже важливо один раз взяти і добудувати ту дорогу Одеси-Рени, а не балакати вже там скільки років. Так? Окрім того, ми розраховуємо на додаткові кошти, які, звичайно, ми повинні пустити, в тому числі і на північ, щоб ніхто не ображався, щоб ніхто не думав, що в нас є там південь, і все, що стосується півночі, нас не турбує. Я сказав сьогодні, що ми обов'язково прикладу максимум зусиль. Ці 22 там, кілометри, які там суперкритичні на ділянці Балта-Кодема, ми все зробимо, щоб їх збудувати. Якщо дивитися стратегічно, то я кажу, що якщо дивитися на північ, ну, то, звичайно, це сільське господарство, яке ми повинні все зробити, щоб тут вона отримала певний розвиток. Для цього, щоб це було, потрібно збудувати структуру в облдержадміністрації. Ну, наприклад, є там програма Європейського інвестиційного банку щодо кредитування малого і середнього бізнесу на селі вартістю 400 мільйонів євро. От скажіть, будь ласка, хто-то із фермерів, які працюють на півночі області, вони знають, що існує така програма? Впевнений, що не знають. Вони в змозі оформити такі документи, які необхідні? Не в змозі. От моє завдання – зробити все, щоб вони знали, щоб були певні консультанти, які оформлять їм всі ці документи. І вони отримують там, наприклад, це льготне кредитування, якщо в них є проєкт. А я впевнений, що він є. А це дійсно, це дуже серйозна допомога. Це ті інституції, якими ми не користуємось. Щодо роботи голів районних державних адміністрацій, Максим Степанов сказав наступне. Я можу вам 100% сказати, що вони не будуть займатися ніякою політикою. Всі голови райдержадміністрації. Оце я можу вам гарантувати. Да? Якщо він хоче працювати, якщо він може працювати, якщо він буде працювати, я не бачу проблем. Участь в брифінгу взяв і голова Одеської обласної ради Анатолій Урбанський. Я дуже радий бути знову на землі Балти.
очень обрадовался тому, что мы в прошлом году с вами ровно где-то год назад, нет, где-то в середине осени встречались первый раз, сразу после моего избрания. И тогда основной проблемой была вот Кривое озеро, Балта, дорога. К сожалению, мы не успели закончить маленький кусочек, но он предусмотрен в бюджете уже 2017 года. Это опираясь на абсолютную поддержку депутатов, моих коллег областной рады, Сергей Александрович, Михаил Дмитриевич, Александр Евгеньевич. Благодаря их особенно поддержке и поддержке мирского головы Сергея Сергеевича Мазура и наших коллег-депутатов Верховной Рады, и теперь, слава Богу, и руководителя головы областной державной администрации, общими усилиями те планы, которые мы в этот приезд получили новый, наметили, мы приступим к их выполнению. И я думаю, что в Божьей помощью мы эти все планы исполним в жизнь. За то короткое время, которое мы уже вместе работаем с областной администрацией, мы уже, и я, и мои коллеги почувствовали, что мы идем в ногу, и мы хорошо понимаем друг друга. И тот подход, о котором сказал Максим Владимирович по формированию больничных округов, и в том числе по формированию, кстати говоря, и образовательных округов, он абсолютно будет поддержан, и мы абсолютно его разделяем всем депутатским корпусом. То есть это должны быть правильные, вымеренные шаги. Поэтому эти решения будут тщательно выверены, пройдены все постоянные профильные комиссии депутатского корпуса, и после поддержки именно депутатского корпуса будут проголосованы и тогда будут исполнены в жизнь. Но я думаю, что, отталкиваясь от тех слов, что мы слышали от Максима Владимировича, мы получим хороший результат. Я не устану это повторять, что Балтская громада является примером не только Одесской области, но и Украины в целом. Это я слышал не от каких-либо там фахисцев, а я это слышал непосредственно от премьер-министра Украины господина Гройсмана. Это я слышал от своих коллег, глав областных советов, других областей, которые мне подходили и говорили: слушай, ну что-то в этом Балта, это ж просто какой-то фантастик. Это я серьезно. И поэтому то, что я видел, я, получается, периодичность где-то 4 месяца бываю здесь. Я был осенью, я был летом, я был в середине осени, и вот сейчас уже в конце зимы. То есть где-то вот таком периодичность. Конечно же, сейчас, когда у нас лежит столько снега, слава Богу, что очень хорошо для наших фермеров, некоторые изменения незаметны. Но и сейчас давайте так. У нас сейчас как раз тот момент, когда мы подводим итоги ушедшего года, и только запускается механизм финансирования тех планов, которые были намечены в бюджете развития уже 2017 года. То есть мы увидим еще дальнейшие изменения уже где-то, думаю, к середине весны. Кстати говоря, это еще один такой, за такой короткий промежуток времени работы нового руководителя администрации, мы с Сергеем Сергеевичем Мазуром, с депутатским корпусом, неоднократно бились по поводу вопроса передачи в Балтской громаде каланчи, пожарной каланчи. Вы знаете, что мы выделили деньги еще в 2015 году на его реставрацию. И из областного бюджета, и из тогда еще с городского бюджета. И до сих пор у нас этот вопрос не двигался с мертвой точки. Буквально каких-то пару дней тому назад мы разговаривали с представителями ГСЧС области и представителями ГСЧС Украины и с представниками кабинета министров, и совместно скоро будет постанова кабинета министров о передаче данного сооружения на баланс объединенной территориальной громады места Балта. Это вот, ну, знаете, ходили, нам не хватало ни Сергею Сергеевичу, ни мне,
совместно с моими коллегами-депутатами тех усилий, чтобы достучаться до некоторых дверей, которые не в нашей вертикали. Но вот пазл, как говорится, сложился, наконец-то есть действующая администрация, и вот сложив все вместе усилия, мы сразу же получили результат. Это маленький пример того, как вместе можно решить все. И правильно говорили сегодня на совещании о том, что к нам никто не придет и не поможет. Очень приятно и помогать, и подставлять плечо только тем, кто хочет. Потому что слабый ищет миллион отговорок, причин, чтобы не сделать. А сильный ищет миллион способов, чтобы это сделать. Поэтому, друзья мои, я всегда приезжаю, когда в Балту, я приезжаю сюда всегда с более радостным настроением, потому что, ну, когда я это все вижу, как я вижу главное – желание и горящие глаза органов местного самоуправления и, конечно же, ваших депутатского корпуса. Это всегда очень приятно.